Мене звати Володимир Рашківський. Я викладаю і працюю в Київському національному університеті будівництва та архітектури. Понад, вже напевно, років 15 я десь займаюся саме моделюванням, викладанням для студентів основ моделювання, які відносяться до будівельної галузі та суміжними з ними галузями. Я був в нашому університеті розробником основних дисциплін щодо викладання 3D моделювання, але щодо з огляду до специфіки нашого університету, ми Розглядаємо тривимірні технології від будівельних об'єктів. І саме для нас є будівельний об'єкт, він основний, який визначає і необхідне механізоване обладнання, і також впливає на технологічне обладнання, що супроводжує його при зведенні або ж певних операціях. Якщо розглядати будівельні процеси, то як правило ми розглядаємо їх як три основних етапи: це основні будівельні процеси спеціальні та допоміжні, це класичний підхід, який дозволяє нам в певною мірою створити декомпозицію розгляду складних будівельних процесів, які часто є навколо нас. Хоч вони здаються класичними і дещо формалізованими, але на практиці це показується так, що, наприклад, в екстремальних умовах які як сьогодні потрібно приймати деякі рішення, що потребують попереднього моделювання і розгляду його в не в загальному вигляді, а в більш конкретних персоналіях щодо Ось ну, ось якщо ось на прикладі розглянути, можна розглядати звичайний будівельний об'єкт просто як геометричну фігуру, яка буде відповідати певним умовам. Вона буде нам в принципі все розповідати, але ми не будемо бачити, як скажімо на правому слайді, що конструкція складається, з чого саме конструкція складається, яким чином вона створюється з, з нульового циклу. Теж саме такий ж саме підхід, ми ти пропагуємо зараз відходження від дещо схематичного підходу розгляду технологічних процесів, якими формалізуються всі будівельні процеси. Вони обмежені нормативними даними і вимогами, але саме тривимірне моделювання, і мо і імітаційне моделювання воно дозволяє визначити от саме відмінність реального об'єкту, або наблизити, не бачучи ще фактично цього об'єкта в реалії, змоделювати його і отримати певні технологічні відмінності від нормативних. Таким чином, ну, ось на слайдах запропонований розгляд технологічного обладнання для монолітних робіт або ж збірних робіт. І тут можна розглянути, що ось, наприклад, якщо ми розглядаємо технологічне обладнання, ось на правому слайді, там видно, в принципі, в по ступеню декомпозиції ми розчленували все оснащення до складових, які враховують навіть типи гвинтових з'єднань, що при розгляді і при проектуванні цього оснащення є дуже важливим. Для врахування параметрів при моделюванні ми вводимо якісь основні геометричні показники, як, наприклад, ось в ковзній опалубці можна визначити вони визначаються від визначального будівельного об'єкту і мають розміри від там ширини стіни або висоти замонолічування або товщини стіни, і це саме впливає на. Розгляд тих засобів, які ми будемо використовувати при створенні вже реального об'єкту. Так само параметри можуть впливати на різне відображення одного і того ж самого базового об'єкта, як скажімо, ось вверху, і в результаті він може мати дещо змінені показники вже на виході з результатів моделювання. Такий ж самий приклад. Щодо базових методів, які ми використовуємо, це, як правило, імітаційне моделювання тривимірне, виготовлення з використанням програмованих верстатів або ж ручне виготовлення. Але окрім цього, в також ми. Ми розглядаємо зі студентами особливу увагу при, та приділяємо при імпортуванні експортуванні файлів з різних систем, тому що практично дуже складно створити таку. Комфортну систему, в якій ми будемо працювати в одному й тому ж самому програмному середовищі, для цього потрібно на кожному етапі експорту імпорту відслідковувати наскільки грамотно і адекватно відображаються ті чи інші моделі, які створені на певних етапах. Ну тут коротенькі висновки з доповіді і адреса посилання на мою сторінку. Єдине, що я не включив, це вже, вже відбувається на останніх на останньому тижні. Це стосовно співпраці з нашими студентами. Зараз знову ж таки ж повертаючись до специфіки будівельної галузі. Ми вже десь півроку до тому придбали будівельний 3D-принтер і, і пробуємо моделювати архітектурні споруди, архітектурні форми. А також зараз перед студентами стоїть амбіційний проект тривимірного сканування арт-об'єктів, які розміщені на зруйнованих об'єктах в, в Київському регіоні. Що, на яких є... Графічні зображення з відомого митця Бенксі, ми отримали спеціальне замовлення і залучаємо активно студентів до цього. І, от саме зараз вони будуть розробляти підходи щодо безпечного сканування, після якого будуть розроблятися. Технологічні вже рекомендації щодо збереження, консервування або переміщення тих чи інших архітектурних об'єктів. Ну, в мене все. Дякую. Я дуже так коротенько. Дякую.